Указ конституційний і достроковим виборам бути. Офіційне рішення вже опублікували на сайті Конституційного суду. У голосуванні взяли участь 16 суддів. Вони постановили, що у регламенті Верховної Ради не врегульоване питання припинення діяльності коаліції. Не прописано воно і в головному законі. Через це і виник конституційний конфлікт між президентом та парламентом. Втім, єдиним носієм влади в Україні є народ, і його волю можна дізнатися лише через вибори. Встановити, що Конституційний суд України констатував, що розв'язання конституційного конфлікту народом шляхом проведення позачергових виборів до Верховної Ради України відповідає вимогам частини 2 статті 5 Конституції України. Рішення Конституційного суду України є обов'язковим, остаточним та таким, що не може бути оскаржено. Про розпуск парламенту президент Володимир Зеленський заявив під час інаугурації. 21 травня він підписав відповідний указ. А через 3 дні, в день офіційного старту передвиборчої кампанії, 62 народних депутати звернулися до Конституційного суду з поданням про його незаконність. Аргументували тим, що коаліція припинила своє існування лише 17 травня, коли з неї вийшов Народний фронт. Тож розпускати парламент щонайменше місяць президент не мав права. Володимир Зеленський же стверджував, що коаліції не існувало вже давно. Рішення Конституційного суду вже прокоментували в адміністрації президента. Представник Зеленського у Конституційному суді Федір Веніславський заявив, воно очікуване і юридично обґрунтоване. При підготовці указу президента про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України юридична правота всіх положень була вивірена максимально ретельно, і сумнівів щодо неконституційності указу в цілому чи окремих його положень у нас не було. І Конституційний суд своїм рішенням лише підтвердив обґрунтованість нашої юридичної позиції.